Мрія старенького подружжя та інтернаціональної родини в Черкасах. Ми продовжуємо наш цикл «Роби добро із віка» до 25-річчя телеканалу. Сьогодні поговоримо про мрії родини Чернєченків та Чонг, які стали реальністю завдяки небайдужим. Я ж буду кофе піти. Грудень 2015-го. Усміхнена та життєрадісна родина Чередніченків вітає гостей. Микола Петрович та Зінаїда Андріївна розповідають свою дивовижну історію. Разом старенькі прожили уже 65 років, а й досі пам'ятають першу зустріч. Вона працювала на 4-му етажі, а я на 5-му. І зустрічались на лестниці і в столовій. Ну і зустрічались, так і познайомились, і предложила мені, так сказати, серце і руку. Дітей не мають, тому все життя були опорою та підтримкою один для одного. Він веселий, і пісні поєте. Кожен день займаюся гімнастикою. І ноги, і руки, і голову, все. Він плохо слышит, почти нічого не слышит. І пам'ять у нього не дуже хороша. Ну, нічого, покричимо друг на друга. Золотайка. Можеш, нічого не можу сказати. У мене жена мировая з прицепочки. У домашніх клопотах і промайнуло життя. Тепер подружжя не обходиться без помочі соцпрацівників. Опікун Наталія зізнається, пара вже давно мріє про тонометр, але самостійно з пенсії ніяк не може на нього назбирати. Бажання стареньких взялися втілювати благодійники та телеканал «Віка». Я, щоб вам здоровилося, даруємо вам такий от тонометр, щоб ви могли міряти тиск. Ще буде скільки емоцій, ще я буду слухати, що є добрі люди на світі, які роблять такі подарунки. Ще одну побутову мрію телеканал здійснив для інтернаціональної родини Чонг. Це жена їхньої мами. Це наша сім'я повний. Батько сімейства Філіп з болем згадує колись щасливу родину. У 90-х чоловік переїхав до Черкас, закохався у містянку, на ній і одружився. Згодом з'явилося двоє дітей. Родинний побут закінчився зі смертю жінки. Спочатку було не так просто. Дітей забрали в дитячий дім. Із-за багато причин. У мене не було нічого. Нігде жити, ні документів. Офіційна робота ні. Аби повернути сина та хвору доньку з дитбудинку, чоловік брався за будь-яку роботу, вчив мову та навіть спромігся отримати українське громадянство. За ним й перше житло. Лише тоді родина воз'єдналася. Я не знаю, як пояснити, але дуже тяжко було перший час. Суддя вирішила, що залишає дітей мені. Так як я обіцяв, що буду старатися з дітьми. Свою обіцянку Філіп виконав. Для Валерії та Богдана чоловік і за батька, і за матір. Утім, забезпечити дітей усім необхідним самотужки чоловік не може. Якщо був би екран, діти б могли побачити. Довгоочікуваний монітор батьку, одинаку та дітворі дарують благодійники. Він дозволить Богдану та Валерії краще готуватися до школи, каже їх батько. А ще допоможе втілити їх маленьку мрію. Щоб зробити все краще, щоб у нас, щоб я, Лера, могли вивчитися, щоб кудись поступити і вже допомагати папі, бо він скоро вже не молодий. Яна Федоровська, Віка, новини.